По Чернігову ракетний удар нанесли російські окупанти. Є загиблі та поранені. Про це сповіщає у Телеграм Чернігівська обласна військова адміністрація. У повідомленні йдеться. Недобрий ранок на Чернігівщині. Ворог завдав 3 ракетних ударів майже по центру міста. Є загиблі цивільні, є багато поранених. Зараз працюють рятувальники, медики. Надається вся необхідна допомога. Попередньо 5 людей загинуло. Є пряме влучання у 8-поверхівку. Удар було завдано, ймовірно, крилатими ракетами комплексу «Іскандер-К». Чернігівський обласний центр крові закликав громадян здати кров для допомоги пораненим. Особливо потрібна кров з негативним резус-фактором.